Вступна кампанія 2023. Згенерувати заяву, накласти на неї кваліфікований електронний підпис. Чи легше цьогоріч вступити на омріяну спеціальність? Якщо я стану спеціалістом у цій галузі, то зможу допомогти країні. Досить серйозний конкурс. Бюджет чи контракт? 14 рекомендовано на бюджетну форму навчання. Онлайн чи офлайн? Буде навчання до обіду і після обіду. Цьогорічна вступна кампанія стала найбільш цифровою за всі роки. Абітурієнти всі пункти вступу проходили онлайн. Подати заяви, обрати навчальний заклад, внести документи та укласти угоду. Потрібен лише кваліфікований електронний підпис. Додатково приїздити до вишу не обов'язково. Марія нещодавно повернулася в рідний Миколаїв з Англії. Там прожила рік в евакуації. Навіть закінчила випускний клас, паралельно навчаючись у тамтешній школі. Спочатку я думала, о, вау, англійська освіта, це мені треба. А потім я зрозуміла, що насправді англійська освіта не така вже і гарна. І вирішила, що краще вступати в Україні. Мріючи стати журналістом, дівчина подала аж 14 заяв різні виші. Зробила це за кордоном, онлайн. Цьогоріч абітурієнт міг подати до 20 заяв на всі форми навчання. Це дуже зручно, тому що ти можеш все зробити, не виходячи з дому, тобі не треба нікуди їздити. Але іноді, коли ось такий маленький проміжок часу, коли треба подати документи на бюджет, і сайт він просто його зносить через те, що великий наплив учнів. І подати заяву, і дізнатися результати можна в особистому електронному кабінеті. Марії вже запропонували бюджетне місце у Київському університеті. Допущено до конкурсу у нас 33 особи, з них 14 рекомендовано на бюджетну форму навчання. Це приймальна комісія Миколаївського університету кораблебудування. Цьогоріч тут майже вся робота відбувається онлайн. Онлайн, як і майбутнє навчання. В електронному кабінеті вступника згенерувати заяву, накласти на неї кваліфікований електронний підпис, а також укласти з нашим університетом договір про навчання. Охочих навчатися тут багато. Надійшло майже 3000 заяв на бакалаврат. Це на третину більше, ніж торік. В Миколаєві стало спокійніше, але місцеві випускники втратили право пільгового вступу. Вступники, які зареєстровані в місті Миколаєві, вступали за результатами національного мультипредметного тесту або зовнішнього незалежного оцінювання 2020-2021 року. Але є й хороші зміни. Кількість бюджетних місць збільшили на 20%, а це 500 студентів. Держзамовлення зросло, бо тут готують фахівців критично важливих галузей. Технічні спеціальності – це ж наші заводи «Укроборонпром». Ми підготовлюємо спеціалістів, які випускаються, які можуть там працювати. Загалом на Миколаївщині 14 вишів, і всі вони готуються відповідати вимогам воєнного часу. Коли укриття буде готове, повинні бути відповідні дозволи. Дозволи повинна давати служба ТСНС і служба основна, це у нас також Держпродспоживслужба, це на наявність питної води, чистої питної води. Ви знаєте, що в Миколаєві це величезна проблема. У Миколаєві єдиної дати початку навчання немає, як і вимог до форми занять, але Міносвіти до регіонів, де є безпекові ризики, мають свої рекомендації. Ми хотіли би бачити, щоб більшість закладів вищої освіти перейшли в офлайн режим, починаючи з вересня. Але ця рекомендація, очевидно, не стосується ні Херсона, ні Миколаєва, ні Харкова, ні Запоріжжя. Там, де може прилетіти С-300, очевидно, там онлайн навчання єдине можливе. Тож цілком імовірно, що цьогоріч аудиторії миколаївських вишів все ще будуть порожніми, а от в тилових містах студенти таки сядуть за університетські парти. Коли ви сьогодні приїхали? 24-й. Чи треба гуртожити вам? У Львові гаряча пора. Місто готується приймати студентів. Воно стало одним з лідерів, куди українські абітурієнти подавали заяви. Як от Анна із деокупованої Семенівки Чернігівської області. Дівчина змогла вступити на бюджет на кібербезпеку у Львівську політехніку. Зараз Російська Федерація також використовує проти нас фейки, різні є провокації, тому я вважаю, якщо я стану спеціалістом у цій галузі, то зможу допомогти країні. Кібербезпека, менеджмент та право цьогоріч стали топ-спеціальностями у політехніці, як і сам заклад серед українських вишів. Надійшло понад 33 тисячі заяв. Це на 7% більше, ніж торік. 1600 на праві, 1720 на кібербезпеці і 2009 на менеджменті. Тобто це є досить серйозний конкурс. Серед майбутніх студентів політехніки є і чоловіки призовного віку. Їх кількість цього року зросла. Причини відомі. І, ну, будемо говорити так, як є. Є бажаючі навчатися, здобувати другу вищу освіту, і вони мають на то право. Так.
Якщо порівнювати з минулими роками, цей показник міг зрости в 2-3, іноді в 4 рази. Так скільки зріс? Ну от зріс, в 4 рази зріс, як мінімум. Навчати студентів у політехніці планують на очній формі. Для цього підготували всі укриття. До прикладу, ось це може прихистити понад 13 тисяч студентів. Буде навчання до обіду і після обіду, двозміни навчання. Це якраз пов'язано з тим, щоб всіх абсолютно 100% можна було розмістити на випадку тривог чи чогось подібного. Університет Івана Франка – другий в Україні за кількістю поданих заяв. Цьогоріч тут найбільше охочих вивчати право, менеджмент, комп'ютерні науки та іноземні мови. За кількістю поданих заяв у нас кількість жінок втричі переважає чоловіків. Оскільки ми є класичним закладом, спеціальності в нас класичні гуманітарні. Спостерігається така усталена тенденція, що щорічно у нас збільшується кількість вступників, абітурієнтів зі Сходу України. Взагалі, тенденція збільшення абітурієнтів і студентів зі Сходу України, з центральної частини України, з півдня, не збільшується лінійно, а по експоненті. Це засвідчує те, що дійсно Україна є єдина і немає поділу на схід-захід. За підсумками поданих заяв, портал «Освіта.UA» назвав найпопулярніші спеціальності. В лідерах – право, на другому місці – психологія, далі йдуть філологія, комп'ютерні науки та менеджмент. Христина Гашенко, Марина Михайловська, Юрій Голубінко, Олексій Фікс. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.